Країнам Європи слід визначитися, чи підтримують вони членство України в ЄС і чи підтримують Україну у боротьбі з агресором. Володимир Зеленський звернувся до Європейської ради, говорив про злочини, які за місяць чинила Росія, і про країни, які вже на боці України, і ті, які досі вагаються. Окремо звернувся до угорського прем'єра Віктора Орбана, чия країна й досі не дозволяє провозити транзитом військову допомогу для України і не готова повністю припинити зв'язки із Росією. Зеленський наголосив, що нині Євросоюз об'єднаний, але вагатися у певних питаннях вже немає часу. Адже деякі рішення ЄС могли зупинити велику війну ще до її початку. Російські військові впритул не бачать, що таке гідність, не знають, що таке совість, не розуміють, чому ми так цінуємо нашу свободу. Ось цим визначається, як житиме країна і кому бути в Європі. А що Європейський Союз? Хочу подякувати. Ви об'єднані навколо нас. Але я хочу сказати, що було зроблено так чи інакше, по-різному. Але ще раз головне, ви об'єднались. І ми це дійсно цінуємо. Ви застосували санкції. Ми вдячні. Це потужні кроки, але це було трошечки пізно. Бо якби це було превентивно, Росія не пішла б війною, ну принаймні, ніхто точно не знає, принаймні був шанс. Чи є шанс завершити війну не на полі бою, а за столом переговорів? ЗМІ повідомляють, що президент Туреччини Реджеп Ердоган заявив про консенсус між Україною та Росією щодо кількох пунктів. Зокрема, йдеться про начебто відмову руху до НАТО та статусу російської мови. Ці заяви спростували в МЗС. Міністр Дмитро Кулеба наголосив, що українська мова була і завжди буде єдиною державною, а моментів в переговорах набагато більше, ніж заявлені пункти. І перші з них – це припинення вогню, гарантії безпеки та територіальна цілісність України. Покарання чекає на кожного. Українські активісти, які проживають в Іспанії, знайшли проросійського блогера-пропагандиста Анатолія Шарія. Торік Офіс Генерального прокурора розпочав справу проти Шарія за статтею «Державна зрада». Вже після початку великої війни з Росією з'явилася інформація, що члени нині забороненої партії Шарія можуть бути причетними до коригування російських обстрілів. Активісти оприлюднили адресу Шарія у мережі, прийшли під його помешкання, влаштували протест. Очевидці розповіли, що біля будинку постійна охорона. Сам пропагандист намагався почати сутичку із активістами, які звинуватили його в роботі на Кремль. Геноцид, вчинений Росією. У міськраді Маріуполя заявили, що внаслідок авіабомбардування драмтеатру кількість загиблих може сягнути 300. Про це повідомили очевидці. 16 березня окупанти з повітря вдарили по будівлі, в якій переховувалися близько тисячі людей. Серед них багато жінок із дітьми. Окупанти поцілили в театр, хоча на площі перед ним з обох боків були величезні написи «Діти», які неможливо було не побачити з повітря. Через постійні обстріли провести демонтаж завалів виявилося неможливим. Авіаудар по цими завалами, можливо, куча багато людей, які пряталися від обстрілів. Авіаудар був прямо по центру. По центру драматичного театру. Рашисти знову вдарили по мирним мешканцям Харкова. З градів та артилерії розстріляли людей, які стояли в черзі за гуманітарною допомогою. Як повідомив очільник Харківської військової адміністрації, загинули четверо людей, ще троє поранені. Напередодні росіяни також обстрілювали людей, які стояли за гумдопомогою. Оборона Київщини триває. У обласній військовій адміністрації повідомляють, що рашисти не змогли досягти успіху на жодному напрямку. Збройні сили ліквідовують диверсійні групи. Найгарячіші бої – у Бучі, Вірпіні, Гостомелі, Макарові та у селах поблизу Немішаєва. Ворог впритул наблизився до Славутича. Ситуація із обороною столиці контрольована, запевняють у ЗСУ. Заявили, що попри інтенсивний вогонь і наявність боєприпасів, у ворога немає сил для штурму Києва. Він зараз змінив тактику і він відслідковує наші засоби ПВО, повітряних сил і нашу артилерію. Він цього дуже сильно, я сміло вже можу заявити, він цього боїться. Є в нас інформація, що він зараз зробить і в Дагестані мобілізацію проводить, і підтягує свіжі сили, а ви ж розумієте, щоб вони оказались під Києвом, треба час. По воздуху не з'являться ці сили. Бо в планах ворога захопити столицю є. Ми до цього готові. І на сьогоднішній день, знаючи всю обстановку, я можу запевнити, що
ну, хотіти – це не значить, що зробиться. Зростає кількість трун на Росії. Станом на ранок 25 березня втрати окупаційного контингенту перевищили 16 тисяч осіб. Знищено 561 танк, 291 артилерійська система, 115 літаків, 125 гвинтокрилів, 5 кораблів чи катерів і понад півсотні безпілотників. Є нові втрати і серед найвищого керівного складу окупантів. І вже вкотре фігурує аеродром Чорнобаївка. Протягом доби наші війська, як ми попередньо повідомляли, зараз можемо сказати напевно, знищили командувача 49-ї загальновійськової армії Південного військового округу Російської Федерації генерал-лейтенанта Якова Володимировича Рязанцева. І це відбулося, ви будете дуже сміятися, на аеродромі Чорнобаївка. Так само ми маємо зрозуміти військовослужбовців 7-ї десантно-штурмової дивізії, тому що їх передовий командний пункт також знаходиться на аеродромі Чорнобаївка. Тепер ми розуміємо стан душі військовослужбовців, які категорично відмовляються їхати воювати в Україну. Відмовляються не просто так. За даними видання Forbes, за місяць війни Україна втратила 74 власних танки, але захопила майже в два рази більше російських. І не лише танків. Ми бачили важку бронетехніку, яку буксирують українські трактори. Але доброму господарю будь-яка російська техніка стане в нагоді. Наприклад, така зенітна установка знайдена десь на Миколаївщині. Ну що, братику, що скажеш? Укріпляємо армію України? Ти знає. Шикарно. Було орків, стало наше. Завтра по москалям їбем, 100%. Олексій Пасак, 5-й канал. Завтра це вас тільки по оркам буде їбаш.